Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні в мене гості, які розкажуть нам про програму з підприємницької діяльності для ветеранів АТО та ООС. Дмитро Олександрович, розкажіть, будь ласка, що це буде в Дніпрі? Я так розумію, в Києві вже пройшло. Що буде відбуватися в Дніпрі? Я думаю, там Лія більш детально потім розповість, де воно вже пройшло. Воно пройшло не тільки в Києві, а в багатьох містах по Україні. Да? Так. В Дніпрі, скажімо так, ми підтримуємо Асоціація ветеранів-підприємців та Рада ветеранів при обласній державній адміністрації Дніпропетровській. Ми підтримуємо цей проєкт, як тільки можемо, але, ну, як завжди, підтримки від держави, від місцевих органів влади ніякої, тому ми вже маємо досвід цих всіх років працювати без державної підтримки, тож робимо це самостійно. Да, Лія, за допомогою таке... Київської школи економіки. Що таке Київська школа економіки і що це за програма з підприємницької діяльності? Програма підприємницької діяльності була створена спеціально для наших ветеранів і розрахована по часу так, щоб, ну, хлопці, які там повернулися, в яких є активний великий запит на те, щоб навчитися, вони за 2,5 місяці могли це зробити. Ми зрозуміли, що більш довготривалі програми вони не є ефективними, тому розраховували час спеціально під ветеранів. Перші три хвилі були у 18-му році, три хвилі навчання у 18-му році у місті Києві і показали себе дуже успішно. Там був дуже великий відбір, і бажаючих на одне місце було понад 10 людей. Власне, після такого досвіду і розуміння, що є великий запит на якісні курси з підприємницької діяльності, ми зрозуміли, що потрібно програму продовжувати і реалізовувати її у інших містах, що там це теж є актуально. Тому ми провели навчання вже у Харкові, у Миколаєві, у Вінниці, і ось наступним є Дніпро, а далі буде Житомир, Львів і знову програма в Києві. Вікторія, ви проходили програму в Києві? Так. Ви учасниця АТО. Розкажіть, як ви потрапили на цю програму і чому ви там навчилися? Доброго дня, мене ще раз звати Вікторія. В 18-му році я закінчила свою діяльність як волонтера, добровольця в сфері медицини. І повернувшись з фронту, я насправді не розуміла, чим мені можна зайнятися. Великою проблемою у нас в країні стоїть поняття реабілітації працевлаштування колишніх військовослужбовців, в тому числі і добровольців. І я дуже погрузила насправді в соціумі. Почала більше ходити в гори, якось закриватися. І ближче до осені мої друзі з Добробату, а конкретно з Дуку, сказали, слухай, а у нас є така класна програма, ми спробуємо, ми не знаємо насправді ще, що таке. Попередні люди, які там навчалися, казали, блін, класно, спробуйте, ви зможете. Ми подаємось, то подавайся з нами. Я кажу, так я не маю ніякої ідеї, я кажу, що від мене потрібно? Каже, ну, дивися, у тебе, можливо, є якісь дитячі мрії або якась справа, яку ти хочеш реалізувати. Може, якийсь соціальний проєкт, може, якийсь освітній проєкт. На що ти хочеш орієнтуватися? Просто спробуй. І я собі згадала те, що рятувало мене на війні. Я на початку війни була вегетаріанцем. Дуже було важко харчуватися, тому що на той момент треба було їсти дуже калорійно, дуже ситно, для того, щоб тобі вистачало на довгий час. І, на жаль, вся їжа була з м'ясом, хлопці намагалися готувати там на олії, на жирі, на смальці, там, ну, все, що було, але воно було з м'яса. І єдине, що мені лишалося їсти, це сардини в маслі і бочки в томаті. Але на них насправді довго не протягнеш, дуже сильно я собі трішки, ну, так, підірвала здоров'я. І мені мама, яка турбувалася про мене, сказала, так, це нікуди не годиться. Я буду тобі сушити всілякі там фрукти, овочі, відправляти, ти будеш собі там перекушувати. Якщо є змога варити, ти будеш варити. Якщо ні, то будеш собі брати в якийсь маленький пакетик і десь на виїздах собі підкушувати.
Я, звісно, що погодилася, зрозуміла, що ця тема мені зайшла. В 16-му році я почала займатися туризмом, як така своєрідна реабілітація, вихід з якоїсь потьмареної свідомості, яка могла в мене залишатися після тих чи інакших ротацій. Ну, трошки важкувато. Гори мені допомагали. І так само ці сушеники я брала з собою в походи і зрозуміла, що це так само хороша тема, тому що коли ти йдеш на мінімалках з маленькою, з величезним рюкзаком, і ти собі прораховуєш кожен грам, там що класти, що викласти, що взагалі тобі не потрібно. Ну тому що ти береш довгий маршрут, і кожен грам він дійсно має велику вагу. З кожним кілометром цей грам стає все тяжче і тяжче. І я брала з собою ці сушеники. І дійсно відчувала кайф від цього. І думаю, а чому б ні? Мама моя старається, мама моя знає, як то робити. Чому б не допомогти нам зробити щось маленьке, таке сімейне, от саме, щоб об'єднало сім'ю, щоб ми могли працювати разом. І написала такий крутий мотиваційний лист, там просто розписавшись зі всіма там салютами. Ну, грубо кажучи, щоб його прочитати, це мали обов'язково такі фанфари, там ще щось там таке, ну, яскраво. Як виявилося, в ході навчання воно все стало реальністю. Те, що було написано в мотиваційному листі, це все стало реальністю. А коли у нас почалося навчання, як воно у нас проходило, це 2 рази на тиждень, субота, неділя, зранку до вечора. От на перших заняттях ми сиділи з друзями, ми відчували себе якимось недолугими, ми не розуміли, що до чого. Ці всі дивні графіки, купа цифр, купа статистики, якісь формули. Ми такі, що сталося? Звідки взагалі це все? Як взагалі побудований світ? І десь через місяць, коли у нас вже було достатньо занять, насправді світ перевернувся. Тому що ти по-інакшому сприймаєш соціум, ти по-інакшому сприймаєш якісь процеси, життєві, або, наприклад, ти йдеш в магазин, і ти можеш собі вже щось по-інакшому розуміти. А чому це так? Чому це так стоїть? Чому це продається саме зараз? От якісь буквально, ну, істини, але вони, ну, звичайні. Все почало мінятися, і ми почали працювати кожен над своїм проєктом. Це насправді круто. Чому я вважаю, що Київська школа економіки – це найкраще, що може бути, те, що ставалося насправді зі мною? Це колектив. Це колектив безпосередньо тих людей, які працюють над цією програмою, викладачі, які вкладаються до останньої своєї життєвої краплі, точніше краплі життєвої сили в кожного із нас. Це не так, що ти підходиш, запитуєш і тобі кажуть, ну, те й того, як його вимовиці, ідіть. Ні, вкладається душею. Окрім того, що на заняттях нам розжовували, намагалися пояснювати на прикладах, на відео, ну, типу, сучасні методи освіти, ми могли в будь-який час звернутися до того чи інакшого викладача, і вони з радістю, і знову-таки з такою жахливою самопожертвою, так, ви зможете, давайте розберемо це. І ми могли звернутися з проблемою, яка вирішувалася, бо вони нам знаходили, пояснювали методи, як вирішити цю проблему. Звісно, що за нас ніхто нічого не робив, але нам давали інструменти для того, щоб зробити те, що ми хочемо зробити. Це дуже важливо. Наскільки я пам'ятаю, нас атовців, ветеранів пройшло більше 150 людей, ну 150 плюс, і 6 хвиль. В чому великий так само плюс, позитив в цій школі? Те, що після закінчення, після того, як ти захистив бізнес-план, після того, як ти вийшов з цієї школи, двері цієї школи завжди відкриті. Ти можеш прийти так само, сісти і сказати, дідько, от цілий місяць я не можу це вирішити питання. Такі, окей, давай сядемо, пояснимо, вирішимо. Кожного року, виходить, кожні там півроку, але зараз я так розумію, що рік, Київська школа економіки влаштовує загальні збори всіх хвиль. От перша хвиля, це було, здається, 4 чи 3 хвилі? 3 хвилі. 3 хвилі. От ми були як останні. І ось буквально менше місяця тому був збір, захід та випускників уже 6 хвиль. І з кожним роком, з кожною хвилею нас все стає більше. В чому плюс оцього об'єднання? Тому що кожен займається своєю справою, але
Ти можеш підійти до будь-якої людини з будь-яким питанням і сказати: слухай, ти ж займаєшся там, наприклад, там юридичними аспектами, ти займаєшся там побудовою сайтів або іншою якоюсь взаємовигідною тобі справою, і ми один одному допомагаємо. Це як, грубо кажучи, такий ціпочок, який об'єднує, грубо кажучи, нас. Ми тримаємося купи, ми весь час контактуємо, весь час ходимо на якісь заходи, перетинаємось. Ти коли заходиш в великий зал, ти бачиш всі свої рідні обличчя, ти можеш запитати будь-що, і тобі завжди на запит допомоги тобі будуть відповідати, тебе ніхто не кине. От саме оця величезна сім'я, оцю сім'ю нам дало КСЄ. Це те, за що треба її цінувати. Додати трішки щодо програми. Справа в тому, що для того, щоб ця програма існувала, доклало зусиль багато людей. Ті, хто були ініціаторами, з якими ми до цих пір дружимо, там Володимир Кадигроб, «Повернись живим», Дейнега там долучався до того, як ця програма формувалась. Київська школа економіки, викладачі безпосередні, які там знову ж кожен проект співпереживають. Фонд родини Загоріїв, USAID і окремі викладачі, які долучаються по місцях. Це така... Це таке середовище, яке ти навіть не опишеш словами, його потрібно відчути. І бути випускником Київської школи економіки – це вже почесно. Бо ти розумієш, що ти став частинкою оцього маленького суспільства, яке взаємодопомагає один одному, яке допомагає ставати сильнішими. І ви розумієте, що ми разом. Нема цього окремо, ми разом, і тобі завжди є на кого покладатися, з ким порадитися і кому допомогти. Таке просто маленьке уточнення. Буквально на днях я говорила зі своїм знайомим з Дніпра, він теж ветеран. Хлопчик працелюбний, але щось у нього не може налагодитися. Кажу, чому б тобі не спробувати? Каже, я теж не знаю, з якими проектами ти. Кажу, не проблема. Кажу, у нас, наприклад, коли ми вчилися, хтось міг податися з одною ідеєю, і в ході навчання, в ході чогось іншого, він міг змінити свій напрямок і захищати бізнес-план взагалі по іншій темі, взагалі навіть не дотичній. І воно добивалося успіху. Кажу, спробуй. Ми довго говорили про плюси, про мінуси, насправді яких не так і багато. І він каже, окей, я зацікавився, скільки це коштує? І коли я сказала, перестань, це безкоштовно, він дивиться на мене. І я в цих очах бачу... Недовіру. Він каже, як це так? Він каже, я знаю, що подібні курси коштують дуже багато грошей. І це справді так. Я кажу, ні, це безкоштовно. Це, вклад в те, що ти колись зробив для країни. Зараз країна намагається якось повернути тобі добро. Та. Він каже, це точно безкоштовно? Ми довго переговорювалися. Я кажу, так, це безкоштовно. Це просто... Це допомога тобі, це твій розвиток. Кажу, обов'язково йди. І він подумав декілька днів і сказав, що так, я сьогодні буду подавати анкету. Це круто. Дмитре, що буде в Дніпрі, коли почнеться, коли ви зберете вже своїх побратимів та зрештою почнете вчитися, а не вчити інших людей? 22 березня. Це організатори вирішують. 22 березня почнуться заняття. В принципі, через пару днів буде пост, де буде вся інформація про те, куди подавати, куди надсилати і які треба надіслати папери, бо там, скажімо так, немало паперів треба відправити, але якщо людина хоче займатися бізнесом, то треба трошечки поворушитись. Якщо не здатні на це, то який бізнес? Закликати тоді по черзі побратимів і тих... У мене запитання, до речі. До мене? Ні. Так. Я так зрозумів з того, що почув, що... Да, я щось зрозумів з того, що почув. Якщо тільки коротенько, бо в нас трохи час ефіру виходить. Тобто це не для власників УБДшок? Чому? Це для ветеранів. А ті, хто не мають підтвердження, що вони учасники? Добровольці. Добровольці можуть надати будь-яку іншу інформацію, яка підтверджує те, що вони там були. Знову ж таки, коли подаєшся на програму, ти подаєш три речі. Перше – це анкету на вступ. Друге – це рекомендаційний лист від командира або товариша, з яким ти служив, тобто що вже засвідчує факт того, що ти був. І третє – це мотиваційний лист. Чому там саме ти хочеш вчитися на цій програмі?
чому там саме ти маєш зайняти оце безкоштовне місце навчання, а не хтось інший. І, ну, власне кажучи, тут ми визначаємо, дивимося, хто є. І плюс до цього, ми також даємо можливість там тим хлопцям або дівчатам, які приходять, приходити на заняття своєю другою половинкою. Тому що досить часто є ідеї, коли це якийсь сімейний бізнес або просто потрібна, ну, підтримка твоєї другої половинки, ми таку можливість надаємо, ми відкриті до цього. Угу. Отже, коли, де і почому? У нас є буквально два тижні на те, щоб подати до нас заявки. Стартуємо ми 22 березня. Ми розглянемо ваші анкети, рекомендаційні, мотиваційні листи. Обов'язково проведемо з вами співбесіди. І, власне кажучи, тих, кого вже оберемо, з ними розпочнемо навчання 22 березня. Тому подавайтеся. Де побачити інформацію, щоб подати заявку? На сторінці Київської школи економіки або безпосередньо на сторінці Асоціації ветеранів-підприємців. Спробуємо ще розганяти Радою ветеранів при Дніпровській ОДА. От. Дякую вам дуже. Бажаю вам хороших учнів, вам бажаю розвитку бізнесу і гарного навчання. А вам, шановні телеглядачі, я хочу нагадати про те, що не треба сидіти вдома, а починати щось робити. І звертаюся зараз до учасників російсько-української війни. Не забувайте про те, що ви для батьківщини зробили дуже багато, і зараз прийшов час батьківщині вас вам чимось віддячити. От нехай це буде таким чином, нехай це буде ваше знання, і нехай це буде початок вашого нового життя, я думаю, якісно гарного життя. Дякую вам за увагу, залишайтеся з телеканалом «Відкритий». На все добре!